Оформлення біометричних документів, матеріальної допомоги, реєстрація бізнесу чи нерухомості у ЦНАПах Івано-Франківської громади надають 430 послуг. Про найпопулярніші розкаже Тетяна Додак. Цьогоріч у всіх ЦНАПах громади розпочали видавати документи про народження дитини, шлюб та смерть. Раніше, якщо не надавалися в місті Івано-Франківську, то зараз такий сервіс доступний у всіх наших населених пунктах, які долучилися до Івано-Франківської міської територіальної громади. Відповідно, безпосередньо в себе в селі можна оформити свідоцтво про народження, про шлюб, про смерть. І в нас, відповідно, вже є оформлення шлюбу в Березівці, в Чернігові. Серед популярних послуг – оформлення ID-карток, закордонних паспортів та водійських посвідчень. Більше 6 тисяч осіб, які оформили 3799 паспортів громадянина України для виїзду за кордон, оформили, переоформили ID-картки, таких осіб було 1102, і також оформлено ID-картки вперше, 771 особа звернулася, це особи, які виповнилися старше 14 років, їх перший паспорт вони оформляли у нас. Принагідно хочу зазначити, що при оформленні паспорта вперше в центрах надання адміністративних послуг ця послуга є безкоштовною. Пріоритетний напрямок – послуги захисниками і захисницям України. У ЦНАП вони можуть подати документи на оформлення одноразової матеріальної допомоги, на спорядження, реабілітацію чи оплату комунальних послуг. Одна з таких топових програм – це є надання одноразової матеріальної допомоги на амуніцію, спорядження, інші технічні засоби. До нас звернулося 4791 військовослужбовець, 443 послуги замовлено онлайн, тому що ряд послуг можна замовити онлайн, не звертаючись до ЦНАПів. І від початку року виконавчим комітетом міської ради прийнято рішень на 61 мільйон 638 тисяч гривень зазначеної допомоги. Одноразова матеріальна допомога особам, військовослужбовцям, які отримали поранення на фронті, таких звернень у нас було 305, і загальна сума допомоги з міського бюджету від початку року 11 мільйонів 730 тисяч гривень. Наразі у всіх підрозділах ЦНАПу військовозобов'язані можуть оновити свої облікові дані. А вже у червні в головному офісі запрацює Центр рекрутингу української армії.